Привіт! Я вже роки два, напевно, намагаюся придумати, що б такого поробити з валянням. У мене є цілий набор, оце, хто пам'ятає з минулого відео, зараз я прикреплюся сюди. Ось тут у мене купа всіляких оцей шерсті, і я минулого разу робила собачку, яка в шапочці з полуницею. Я знайшла тюторіал на ютубі, і я не знаю вже скільки, знову ж таки, шукаю тюторіали і будь-які інші, нічого не можу знайти. І коротше, сьогодні я вирішила, що день настав, не можу вже чекати, треба вже щось зробити. Я вирішила просто без тюторіалу зробити, що мені в голову прийде. І прийшло мені в голову зробити покемона Снорлакса. Я подумала, що, в принципі, його дуже легко буде зробити. Так що давайте подивимося, що цього вийде. Ось такий у мене здоровезний набор. Тут є і книжечка з інструкціями і всілякими ідеями, ще купу таких формочок, типу, які можна використовувати, але я в голові собі не уявляю, як їх можна використати взагалі. Якщо хтось знає, як з ними правильніше працювати і для чого, то напишіть мені хтось. Я обрала ось такі кольори для нашого Снорлакса, і я подумала, до речі, що я не буду робити його повністю з тілом, тому що з тілом у мене минулого разу не склалося, тому я вирішила тільки голову зробити одразу і не морочити собі голову. І приблизно десь на цьому моменті я вже задралася це робити і подумала, що це буде останній раз, як я займаюся цим валянням. Тому що, ну я не знаю, валяти оці кружки, це займає настільки багато часу. Якщо б я це не прискорювала, ми б з вами тут сиділи 3 години. Так і знала. Це так незручно, особливо зараз оця штучка у мене менша, ніж я робила минулого разу, і це тримати неможливо. Змотавши основний кружечок, я потім доробила йому такі вушка, що було дуже складно зробити насправді. І не знаю, я взагалі у цей клубок, я так розумію, що завжди він повинен бути дуже-дуже-дуже плотний, так, щоб він був, ну, не м'яким. Але я не знаю, якщо ти не машина, то як можна це доробити? Мені вистачає, в принципі, такого м'якенького кружечку. Потім я зробила ці вушка і доробила йому обличчя, і виглядає насправді доволі топово. До моменту, коли я починаю робити йому обличчя саме. Спочатку начебто теж виглядало непогано. Я навіть трошки переробила йому очі, щоб вони були не прямі, а типу так в посмішці. Що? Що це таке? Але я була незадоволена, як ви бачите. Але я не знаю, він виглядає трошки кріповим. Я таке, щось в ньому не так, я не можу зрозуміти, що саме. Потім я подумала, що цього буде, напевно, не дуже достатньо для відео. І я хотіла дати собі другу спробу. Я тільки що зрозуміла, що мені дуже подобається додавати всілякі, ну, типу, коли в мене вже готова фігурка, додавати прикраси, додавати обличчя, шапочки всілякі, все таке. Але оцю форму робити початково, боже, я це ненавиджу. Я б займалася цим валянням частіше, якщо б в мене були вже заготовки всіх кульок, які мені потрібні для того, щоб почати виробляти якогось персонажа. Тому що, блін, цим займатися, це не просто нудно і дуже-дуже довго, але це ще й фізично важко, в мене вже рука відвалюється. Але таке враження, що, типу, ну, ти тільки почав це робити, 5 хвилин пройшло, в тебе вже рука відвалюється, і ти вже не хочеш нічим з ним займатися, але в тебе ще навіть немає базової, початкової цієї фігури, щоб щось робити. А ти вже готовий перестати щось робити. Коротше, я вирішила зробити щось прямо зовсім-зовсім з голови, тому що Снорлакс, існуючий персонаж, є з чим порівняти. Качечка, ну, теж, звісно, існує, але не в такому вигляді. Хоча, блін, ілюстрації, сама свою теорію розбила. Ну, коротше, я подумала, що качечку я змогу точно зробити. І ще плюс в тому, що в Снорлакса у нього очі такого формату, де, ну, треба було їх робити точно з шерсті. А в мене є очі пластикові, які я використовувала, коли робила ту собачку, до речі, теж. І мені здається, вони більш професійно і якось завершено виглядають і роблять оцю фігурку. Тому я подумала, що моя качечка буде виглядати точно краще, ніж Снорлакс. Так, тепер ми робимо їй, значить, клюв. Правильно? У качок теж клюви. Виглядає поки не дуже, але довіряйте процесу. Зараз ми зробимо його об'ємним і буде нормально.
довелося трошки підрізати ножицями, тому що щось мене воно перестало слухатися. У мене качка ну, трошки більш розтрьопана буде, навіть ніж Снорлакс, тому що знову ж таки я тут вже видихлася, не хотіла цим особливо займатися, але хотіла вже закінчити те, що почала. Значить, доробила я йому рум'яна таким, щоб було прикольно, і зробила йому як це, ласти. Як називається? У мене щось термінологію зовсім не клеїться сьогодні. Ноги, коротше, йому зробила. І подумала, якось голенько вона ця качечка виглядає, треба їй щось ще додати. І подумала, дам я їй квіточку на голову. І так, як я вже сказала, що мені було не дуже цікаво вже це робити, я вирішила цю квіточку не супер сильно класно робити. Я просто обрізала ці пелюстки, правильно, ножицями, замість того, щоб робити їх з ну, голкою тикати. І виглядає вона як клоунська перука. Але, знаєте, непогано. Я не знаю, треба було її додавати чи ні, але не знаю, скажіть ви мені, краще з нею чи без неї. Ну що ж, я думаю, я завершаю свою кар'єру валятеля. Я не знаю, в мене купа всього ще залишилась, і мені дуже шкода цих матеріалів, і хочеться з цього щось пробити, але, боже, це настільки фізично задовбує, і результат ніколи не такий, як я хочу, щоб він вийшов. Отже, як ви могли побачити, я не можу, пройшов якийсь час після того, як я його доробила, і зараз я просто подивилась на нього знову, і це щось з фільмів жахів. Здалеку, до речі, схоже на пузо Тоторо. Можу переробити його, доробити голову тут зверху. Але, боже, а здавалося ж легко, да? Тут всього три кольори. Коротше, я подумала, що цього для відео недостатньо буде. Я вирішила зробити таку качечку. Насправді, вийшло, типу, прикольно. Але я в останній момент, я думаю, треба додати їй якогось капелюшка прикольного. І я згадала, що я бачила багато картинок в інстаграмі, де качечкам квіточку кладуть на голову. І я поклала отаку, значить, квіточку на голову. Але вийшло, я вам скажу, достатньо непогано. І мені в якийсь момент вже стало, ну, я задовбалася і не хотіла продовжувати нормально це дороблювати. Якщо б в мене були сили і мені це дуже-дуже подобалось, я думаю, результати були б кращими. Але якщо у вас є, до речі, якісь ідеї, що зробити з валянням, якщо щось цікавеньке є, де ви бачили, може в інтернеті чи самі придумали, або з глини, або з інших якихось матеріалів, якщо у вас є ідеї, пишіть мені в інстаграм. Все, дякую, що подивились, сподіваюся, вам сподобалось, не знаю, побачимося в наступному відео, бувайте!